Сьогодні на каналі інтернет-магазину «Альбатрос Сантехніка» відео-огляд і розпаковка труби для теплої підлоги торгової марки «Хітпекс» клас «Пекс А» виробництва «Ізраїль». І поки відкриваємо упаковку, пару слів про трубку цього класу. Трубу класу «Пекс А» вважається найкращим з декількох причин. Перше – це чудова гнучкість та еластичність, що дозволяє монтувати трубу дуже легко без додаткового інструменту. Такі труби можна використовувати з пуш-фітінгами. Труби класу «Пекс А» мають ефект пам'яті. Навіть якщо в процесі монтажу була допущена помилка і утворився залом, то це легко виправити, прогрівши місце залома, і через короткий час труба відновлює свою форму і деформація зникає. Тепер подивимось ближче на трубку та маркування. Зовнішній діаметр 16 мм, товщина стінки 2 мм. На зрізі з торця видно, що труба має однакову товщину по всьому діаметру. Глянцева, гладка та однорідна структура труби і неперевершена якість – це не виняток, а закономірність, тому що труба виготовляється з європейської сировини на всесвітньо відомому заводі Holland Plastic Israel, відповідно до міжнародного стандарту якості ISO 15875. Труба має відповідний сертифікат якості, який на державному рівні підтверджує якість і країну походження труби. Наявність кисневого бар'єру забезпечує максимально якісну роботу труби в процесі експлуатації. Термін експлуатації труби – 50 років, максимальна робоча температура – плюс 90 градусів. Труба має заводські намотки 120, 240 і 480 метрів. Але додатково за бажанням замовника є можливість відрізати відрізки 100, 140, 380 метрів. Уточнюйте у менеджера при замовленні. Щодо гнучкості труби, після короткого випробування залишились лише тільки приємні враження. Труба дуже легко гнеться і при роботі відсутні відчуття, що вона от-от перегнеться заломом. Нам вдалося без складнощів зробити вигін діаметром приблизно 10 см. Такий крок укладки забезпечує максимально комфортне опалення. Придбати оригінальну трубу PEX А торгової марки HITPEX можна на сайті Albatros Santechnica за посиланням в описанні. Було корисно? Став лайк, підписуйся, щоб бути в курсі новинок та акцій. До зустрічі, буде ще багато цікавого. Пока!